Поки чиновники вирішували, хто має контролювати мобільну рекламу, вона заполонила центр міста. З цим нашестям намагалися впоратися працівники ДАІ, але максимум, що вони можуть – виписати штраф за неправильну парковку. Безпосередньо встановили особу, яка розміщує ці транспортні засоби на забороняємих цих місцях. В листопаді і грудні місці вони розміщувалися на перехрестях, на тротуарах, де заважали учасникам дорожнього руху. Про що було сказано на даного громадянина – адміністративний прокол за статтею 122, частиною першою, де санкція штраф у вигляді 255 гривень – 340. За словами інспектора, минулого року на цього підприємця складали протокол 6 разів, за що зараз він судиться з Державтоінспекцією. Після чого чоловік став обачнішим. Він більше не паркує свої мобільні рекламні щити у заборонених місцях. На даний момент ситуація така, що він розміщує ці конструкції, транспортні засоби в таких місцях, що це не є порушенням правил дорожнього руху. Реагуємо на безпосередньо звернення громадян міста Житомира, надаємо їм відповіді, виїжджаємо, обстежуємо ці місця разом із заявником і надаємо обґрунтовану відповідь на ті чи інші дії даного громадянина. У міськраді кажуть, вже взяли ситуацію на контроль. Є рішення виконавчого комітету про заборону встановлення таких конструкцій. Крім того, за словами Сергія Сухомлина, остаточно це питання буде вирішено впродовж 10 днів. І реклама на колесах більше не дратуватиме житомирян. Ситуація там дуже проста. Житомирські підприємці отримали технічні заключення в ГАІ Криму на эти прицепы. И эта реклама у них идет как реклама на транспорте. По закону город не имеет к этому никакого отношения и никак повлиять не может. Нами проработана другая линия поведения с ГАИ и так далее, и так далее. Я вам обещаю, что в ближайшие неделю, 10 дней этот вопрос будет решен законным способом.